Зранку понеділка, 6 липня, рекламний щит із логотипом у вигляді нарковмісної рослини був відсутній. Перехожі, які його бачили, не на камеру розповіли, що зняли його за 2 дні після встановлення через повідомлення обурених містян у соціальних мережах. У рекламній агенції «Флайт», котра розмістила зображення, порушень у цьому не бачать, повідомили кореспондентам Суспільного телефоном. Замовник, підприємець Артур Серда, теж каже, що протизаконної діяльності не здійснює та демонструє перехід за посиланням QR-коду, що був розміщений на білборді. Зразу відкривається ссылка на Instagram і тут страничка нашого магазину. Артур Середа – співвласник цього торговельного майданчику. Біолог за освітою, каже, захищав диплом на тему «Коноплярство в Україні». Вся продукція, котра за посиланням зображена, є офіційною та сертифікованою для продажу в Україні. Це вироби, аксесуари та косметологічна продукція, виготовлені з рослинною з роду конопель. Ми займаємося суто розвитком цієї культури, котра абсолютно не стосується психотропних препаратів або будь-якої наркотичної діяльності. Інший щит у першій половині понеділка був на проспекті Перемоги. За телефоном, вказаним на білборді, знімальна група Суспільного спробувала отримати коментарі у віп-салоні, але слухавку там одразу кидали. Доброго дня, мене звати Валентин Пересипкін, я журналіст телеканалу «Суспільне Запоріжжя». Розміщенням білборду масажного салону опікувалася рекламна агенція «Штрих». Її менеджер телефоном повідомив, що керівництво не бачило підстав відмовити замовникові. Але через суспільний резонанс у понеділок ввечері обіцяли прибрати зображення перед школою вищої спортивної майстерності. Про таку домовленість сказали й у прес-службі Запорізької міської ради. Орендодавець такої реклами має визначати, чи не входить в протиріччя із законодавством. Якщо немає явних протиріч, то дійсно ж приймає оплату та розміщує такі макети такої реклами. Перевірка законності розміщення обох рекламних щитів на проспекті Перемоги триває, повідомили кореспондентам Суспільного у прес-службі Національної поліції. Для поліції це має бути подарунком, бо фактично за договором про розміщення такої реклами, за далі маршрутом з такої реклами можна відстежити, хто саме здійснює протиправну діяльність та всі законні методи, засоби для того, щоб до кримінального покарання притягти таких осіб, поліція наразі має можливість. Вранці 7 липня реклами масажного салону на проспекті Перемоги не було. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.